19 на годиннику. Час новин на ЮА «Житомир». Мене звати Юлія Головнясор, до приклад Івана Черняєва. Вітаємо вас. Зокрема, у випуску говоритимемо про наступне. Зі змінами починається призов у 2020 році. Скільки отримує очільник Житомирської облдержадміністрації? Які надбавки, компенсації та відшкодування? Дівчина-футбольний суддя. 20-річна Марія Маринець, асистент арбітра, судить матчі Чемпіонату України. У 2020 році строковиків Житомира призиватимуть з квітня по червень та жовтня по грудень. Рішення щодо створення міської призивної комісії та медкомісії ухвалили сьогодні на засіданні члени виконавчого комітету міської ради. Нагадаю, президент України Володимир Зеленський 16 січня 2020 року підписав указ про призов до армії. Відповідно до нього, цього року призиватимуть чоловіків віком від 18 до 27 років, які не мають права на звільнення чи відтермінування, тоді як раніше цей вік становив від 20 до 27 років. 58 питань. Коли будуть пропозиції щодо порядку денного? За основу. Ставлю голосування. Хто за, прошу голосувати. Пропонується проект рішення виконавчого комітету про проведення в місті Житомирі чергових призовів у 2020 році. В даному проекті рішення пропонується утворити міську призовну комісію згідно додатку 1, утворити та затвердити склад міської медичної комісії згідно додатку 2 та в додатку 3 затвердити графік роботи медичної комісії. Строкова служба, хлопці підпадають під цей призив, вони не будуть нести службу в зоні АТО. Так, нічого не змінилося. Специфікою цього призову буде те, що в даному призові будуть на військову службу залучатися онуки віком від 18 до 27 років. Тобто буде зменшений рік призову в порівнянні з минулим призовом з 20 до 18. На даний момент план не доведений, обсяг Кабінету міністрів ще не визначені. По аналогії, порівнянні з минулим призовом, минулий призов на наш план був на місто Житомир і Житомирський район – 180 чоловік. Також члени виконкому ухвалили, що з 1 березня 2020 року житомиряни, які вийшли на пенсію за вислугою років, по досягненню пенсійного віку зможуть користуватися пільгами на проїзд у громадському транспорті. Тоді, як раніше, такої можливості в них не було. Більше про це – далі. Передбачалося надання пільгової вартості проїзду 3 гривні для пенсіонерів за віком. Велика частина, це майже 8 тисяч пенсіонерів, є пенсіонери за вислугою років, тобто які раніше пішли на пенсію. Але яка ситуація, що відповідно до законодавства у них немає права на пільгове перевезення. Хоча значна з них частина є фактично пенсіонерами за вислугою років, але вже досягла пенсійного віку, тобто є вік 60, 70, 80 років, і законного права вони не мають на пільгове перевезення. Тому пропонується їх включити саме цю категорію пенсіонерів за вислугою років, прирівняти до пенсіонерів за віком, але з правкою при досягненні пенсійного віку. Сьогодні вартість проїзду на виконкомі не змінювала. То перше питання – це перенесення, скажімо так, терміну введення оплати для пенсіонерів на електротранспорті з 1 березня, як ви знаєте, відповідне рішення, до 1 червня. Друге питання – це врегулювали щодо 7 категорій ветеранів. Це 7 категорій, які передбачені відповідно до Закону України про соціальний захист ветеранів, і яким відповідно надано даним законодавством право на безкоштовний проїзд. В діючому рішенні вони були фактично прирівнені до пенсіонерів за віком і мали вартість оплати 3 гривні відповідно на автобусах, а з 1 березня відповідно на тролейбусах. Їх перемістили відповідний блок, там де 17 категорій безкоштовних долучили, і всі 25 категорій, які в нас передбачаються по законодавству, мають право на безкоштовний проїзд. Даним рішенням врегульовано, всі вони мають на тролейбусах, на автобусах, на приватних, на комунальних своє реалізувати право на безкоштовний проїзд. У Житомирі продовжили карантин. Відповідне рішення ухвалили під час засідання комісії з надзвичайних ситуацій міської ради. Причиною стало збільшення кількості хворих на грип та ГРВІ школярів. Так, за минулий тиждень кількість хворих зросла майже наполовину, і більшість з них – саме діти. Триватимуть вимушені канікули до 8 лютого включно.
Я не думаю, що зараз буде таке за ці 3 дні, ще таке значне зниження буде, щоб ріст захворюваності, якщо буде, але буде може менше інтенсивності, але ще захворюваність буде зростати. І є великі ймовірність, що він буде ще п'ятницю продовжений. Рішення те, що було прийнято, воно було прийнято своєчасно, але, як у нас завжди, воно нівелюється їхнім виконанням. Тому що в рішенні розписані заходи, які повинні проводитись, крім того, що закрили школи. Це повинні бути заборонені проведення інших там розважальних заходів, спортивно-масових заходів, інших. А в нас продовжується от, в маркетах крупних, там дітки розвлікаються, гуляють. Тобто порушується режим і може, є можливість інфікуватися. Голова Житомирської облдержадміністрації Віталій Бунечко на брифінгу розповів, яку зарплатню отримує. Причиною зустрічі стала публікація журналіста першого інформаційного порталу Вадима Шевчука, в якій він оприлюднив інформацію про заробітну плату апарату працівників облдержадміністрації. Деталі дізнавалась Антоніна Тугас. На початку брифінгу Вадима Шевчука, журналіста першого інформаційного порталу, Віталій Бунечко звинуватив у маніпуляції цифрами нарахування заробітної платні працівникам апарату облдержадміністрації, які він оприлюднив на порталі. Ми надали інформаційний запит в обласну державну адміністрацію і нам надали офіційну відповідь щодо зарплат і нарахувань по зарплатам чиновників. Ось, ну як виявилось, досить немалі зарплати. Наприклад, заступниця Наталія Остапченко отримала 95 тисяч, але це з урахуванням усіх надбавок, премій, прогресивок і так далі, і оздоровчих. Голова отримує 75 тисяч гривень, це там, груднева і зарплата листопадна. То, на мою думку, це досить немалі зарплати, і я не розумію, в чому тут є моя маніпуляція. Надбавки і все інше, які встановлюються Офісом Президента, не дозволяють мені отримувати зарплату 75 тисяч гривень. Максимально це 75. Це було донараховано з початку серпня місяця. За грудень, відповідно, я отримав 35,585 мінус 19,5% податків. Від 12 серпня до грудня місяця. На руки я отримав 127,153. Хочу сказати, що моя зарплата на 33% нижча, ніж зарплата, яку отримував керівник області попередній за саме такий самий період часу. З початку цього року не донараховується, знов-таки, мені як голові ОДА, не нараховується премія. Разом з тим, посадовець розповів, скільки на сьогоднішній день він отримав за січень. Останній місяць зарплата отримав 10300. Вони приходять, ну, дві частини. Іду, на картці немає зараз. Я зняв. Це в мене з собою 300 доларів, 3 тисячі гривень. Ось. Тобто в мене в кармані виходить 9 тисяч гривень, і щоб було на життя. На скільки? Ну, поки не потрачу. Заощаджуєте? Виходить щось відкласти? У мене є волшебна жовта картка, пенсія. Ну, я стараюсь до жовтої картки не добиратися. Мені вистачає. Варто зазначити, що Віталій Бунечко вважає свою заробітну платню недостатньою. Мені було б дуже хотілося отримати 250 тисяч гривень зарплати. Хотілося б. Якщо мені запропонують десь в комерційній структурі, я, напевно, що піду на таку зарплату. Антоніна Тугас, Тетяна Беляк, новини Суспільне, Житомир. Понад тонну протижеладної суміші висипала на тротуари Житомира комунальні служби. Про це розповів Володимир Мазур, який керує управлінням автомобільних шляхів Житомира. За його словами, підприємство переведено на нічний режим утримання і завжди є чергова група, яка оперативно реагуватиме на зміну погодних умов. Житомирянин Болеслав Весельський пересувається на милицях. Каже, в центрі тротуари слизькі. Я дивлюсь, там чистять. Ну, зараз трохи слизькувато. Ну, мені зараз складно взагалі. Такий лід дуже небезпечний для пересування. Як оцінюють роботу комунальників пішоходи? Ну, трішки слизько, ну, але ось що ж такі погодні умови. Ну, сипеться, я бачу трішки. Біля мене на Довженка було прибрано, посипано. Ніби нормально, не впала ще ні разу. Он там чуть не впала біля автодорожного технікума. Чи бачили, як працює комунальна техніка, чи не бачили? Ні, я не бачила, бо я в тролейбусі їхала. Як оцінюєте роботу комунальних служб? Службу на своїй польові дуже оцінюю на 100%. Там все окей. А тут ну, ось пройшла, то слизько. Для того, щоб тротуари були не слизькі, витратили понад тонну протиожеледної суміші. На тротуарах міста працювало 3 одиниці малої підметальної техніки, 1 трактор та 5 ручних підметальних машин.
Ще були задіяні працівники підприємства в ручній посипці тротуарів. В основному вони працювали на перехрестях та на зупинках громадського транспорту. Підприємство переведено на зимове утримання. Цілодобово знаходяться водії старшої зміни, і вони завжди готові відреагувати на зміну погодної ситуації. Сергій Косюченко, Тетяна Беляк, Віктор Підвисоцький. Новини Суспільне, Житомир. За кілька днів у Житомирі розпочнеться відкритий чемпіонат області з футболу. Одна із житомирських суддей – дівчина. 20-річна Марія Маринець вже майже 2 роки як асистент арбітра і судить матчі чемпіонату України серед жінок вищої ліги та юнаків. Зі спортсменкою зустрілися кореспонденти Суспільного. Марія – не професійний суддя. Вона працює у Житомирському туристичному центрі. Зараз обідня перерва, і дівчина вирішила використати її для занять із фізичної підготовки. Ми здаємо завжди тести з фізичної підготовки, вони досить важкі. І плюс, якщо це рівень футболістів вищий, не діти, не жінки, то завжди важливо стигати за футболістами. До занять суддівством Марія і сама грала у футбол за жіночу збірну Житомира, але травма колін змінила її долю. Марія закінчила школу арбітрів. В якості асистента арбітра вже судила близько 100 матчів чемпіонату України серед жінок і юнаків. Перший час було важко переключитись із гри футбол на суддівство, але потім, пройшов рік, стало трошки легше в суддівстві, то стало виходити, і я зрозуміла, що це все-таки краще, тим паче, якби в моїх обставинах. Мої функції як асистента арбітра полягають в тому, щоб фіксувати виходи м'яча за бокову лінію, за лінію воріт. І головне – це, напевно, положення поза грою, коли є положення, коли немає положення, тому що арбітр це не зможе фіксувати без асистента. Із подругою Ольгою Марія завжди ділиться враженнями від проведеного матчу. Буває, ми обговорюємо ситуації, які дуже смішні є, які дуже серйозні. Тобто, ділимося своїми враженнями про матчі різні, ми також їздимо на футболі, на футболи разом в Київ. Марія розповідає, що під час матчу іноді трапляються непередбачені випадки. Якось іде атака, якраз на мої ворота, і момент положення поза грою. Я піднімаю положення, починаю шукати, так як в нас немає там біп-системи, ми голосом кричимо арбітру, що поза грою. Я починаю його шукати між гравцями і не знаходжу. І тут я десь 30 секунд стою з флажком. Повертаю голову на іншу половину поля, а він взувається. Він так біг, що він аж розувся, у нього позлітали всі кросовки. Починала вона буквально Марія з початкового рівня, з перших наших курсів. Далі закріпилася в цій діяльності, їй це цікаво. І вона росте, ми всіляко підтримуємо, тому що і там проведення семінарів, курсів, і робота взагалі в колективі, фактично це чоловічий колектив, комітет арбітрів. Але всі надзвичайно ми підтримуємо наших дівчат. Марія Маринець мріє судити матчі найпрестижніших чемпіонатів. Я мрію стати асистентом арбітра FIFA, відсудити якийсь фінал Європи або світу, щось таке на високому рівні, міжнародному. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне, новини, Житомир. У чемпіонаті України з футзалу серед підрозділів десантно-штурмових військ Збройних сил України команда Житомирської 95-ї десантно-штурмової бригади займає 1-е місце. Нагадаю, сьогодні завершився 2-й день змагань. Загалом він триватиме 4 дні в 3 етапи. Учасниками є 9 команд з різних десантно-штурмових бригад. Сьогодні був розподіл по 2 таблицям у нас. На 1-му місці, в 1-й групі, у нас 95-та окрема аеромобільна бригада. В 2-й таблиці у нас ми бачимо перемогу 80-ї бригади. Також у нас сьогодні показала гарну гру. Перша гра 81-ї аеромобільної бригади з 95-ю бригадою була дуже запеклою. 2 рази переходили на одну чи іншу сторону боротьба. Але в дуже неполегливій боротьбі 95-я бригада оказалась кращою. Команда, наприклад, 95-ї бригади завжди грає не тільки на чемпіонаті Збройних сил України. Вона грає і завжди на область, на Україну, виставляються кращі гравці та грають по своїм регіону. Завтра визначите ті команди, які будуть грати в фіналі та в полуфіналі. На цьому наш випуск новин завершений. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Далі інформація від синоптиків.
За інформацією синоптиків, завтра, 6 лютого, у Житомирі та області буде хмарна погода. Очікується дощ зі снігом. Вітер західний до 6 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від мінус 5 до мінус 4 градусів. Вдень від 4 до 3 градусів нижче нуля. У Житомирі вночі очікується від мінус 6 до мінус 5 градусів. Вдень від 3 до 2 градусів нижче нуля.